У січні 1918 року на третьому з'їзді Рад пролунали слова вождя соціалістичної революції. Ні один ще вопрос класової боротьби не рішався в історії іначе, як насилієм. Насилие, которое происходит со стороны трудящихся масс против эксплуататоров, да, мы за такое насилие. Суспільство, соціум мали звільнитися від моральних заборон. Диктатуру терору більшовики яскраво продемонстрували з перших же днів встановлення своєї влади. Масовий терор в Україні розпочався в грудні 1917 року з вторгнення більшовицької армії. Гаслами жовтневої революції були «Земля селянам», «Фабрики робітникам», «Мир народам», «Хай живуть установчі збори». З установчими зборами було покінчено через два місяці після формування уряду Леніна Троцького. Збори були розігнані, робітничі маніфестації на їх підтримку розстріляні. Ну а замість миру була розпочата громадянська війна, про необхідність якої Ленін писав ще до 1917 року. Більшовики демагогічно відмінили і смертну кару, втім вже на початку 18-го її було відновлено в таких масштабах, яких вона не сягала за царських часів. У 1937 році Олексія Савченка, офіцера 15-ї Сіважської дивізії, що базувалася в Миколаєві, розстріляли. Разом із ним була репресована значна група офіцерів. Місце поховання невідоме. Десятиліттями дружина офіцера Савченка, пані Розалія Савченко, шукала місце захоронення чоловіка. Ймовірно, тіла розстріляних покоїться на старому миколаївському кладовищі. Познайомилися з колишнім, як кажуть, смотрителем старого миколаївського кладовища, і він їй показав оте місце, де потім вже вона нам це показала, ми задокументували. На початку 2000-х років приїхала група дослідників з Києва, це спеціальна комісія, група «Пам'ять». Вони зробили там шурфування на тому місці. На тому місці, поверх тих поховань, які були зроблені в 37-му році, у 63-64-му роках по команді зверху було зроблено поховання нове. Але між могилами зробили шурфування, і воно підтвердило, що дійсно там є поховання часів 30-х, кінця 30-х років. Достовірно на 100% сказати неможливо, тому що документів у службі КГБ немає. У листопаді-грудні 1937-го в Миколаєві розстрілювали групами по 16, по 32 чоловіки. 22 квітня 1937 року Одеським облуправлінням НКВС УРСР було розпочато слідство по справі 25178 щодо громадянина Анжелі Георгія Лазаревича, італійця за національністю, жителя Миколаєва, безпартійного, безробітного. Висунуто звинувачення – шпигунська діяльність на користь буржуазних країн. Формально приводом для арешту і засудження стало ходатайство про перехід Анжелі в італійське підданство. Із протоколу допиту Анжелі Георгія від 26 квітня 1937 року. Вопрос. Когда, сколько раз ваш отец и вы посетили итальянское консульство и по каким мотивам? Ответ. Оформление документа для перехода в итальянское подданство происходило путем переписки. И в 1934 году от итальянского консульства мною, Анжели Георгием, и моим отцом, Анжели Лазарем, были получены анкеты. Через некоторое время мой отец получил сообщение от итальянского консульства о необходимости выехать в город Одессу для уточнения заполнения анкет, так как первые были якобы заполнены неправильно. Вторично мой отец выехал в итальянское консульство в 1935 году для получения документов из областного исторического архива. Осенью 1935 года мы получили опять сообщение от итальянского консула о выезде в город Одессу. Но так как мой отец был болен,
виїхав я і посетив італійське консульство. Розгляд цієї справи тривав 2 місяці. 17 серпня 1918 року в Петербурзі соціаліст Кані Гісер убив народного комісара, голову Петербурзької надзвичайної комісії Урицького. 28 серпня соціалістка Каплан здійснила замах на життя Леніна в Москві. Як відповіла на ці 2 терористичні акти радянська влада? В офіційному повідомленні надзвичайної комісії зазначалося, розстріляно 500 чоловік заручників. Це далеко не точна цифра. Хвиля розстрілів захлинула всю країну. Червоний терор більшовики назвали протизаразним щепленням. І зовсім неважливо було, що торкнулося воно тисяч невинних людей. Терор був невід'ємною складовою частиною в політиці, яку проводили більшовики на протязі всього існування тоталітарної держави та тоталітарного суспільства. Складовою частиною терору, в свою чергу, було примінення смертної кари, яка приймала вигляд масових розстрілів, знищення так званого контрреволюційного елементу ворогів народу, дійсних та надуманих. На білий терор ворогів робітничо-селянської влади, радянських діячів, робітники і селяни відповідатимуть масовим червоним терором проти буржуазії і її агентів, зазначалося в постанові ЦВК. Ця відповідальна місія була покладена зовсім не на робітників і селян. До речі, і вони згодом потраплять під меч червоного терору, а на спеціально створені політичні органи розправи. Розстріли своїх ворогів таємна поліція більшовиків, так звана ЧК, ВЧК, ВУЧК в Україні, розпочинає відразу після приходу до влади більшовиків, після жовтневого перевороту і утворення надзвичайної комісії. Всеросійська надзвичайна комісія по боротьбі з контрреволюцією і саботажем у 1917-22 роках – державно-політичний карний орган уряду більшовиків. Очолив його в грудні 1917 року Фелікс Дзержинський. У 1918 році були створені місцеві органи ВНК – губернські, повітові, ліквідовані в січні 1919 року, транспортні, фронтові і армійські. У 1918 році налічувалося 40 губернських, 365 повітових надзвичайних комісій. ВНК проводила масові позасудові репресії за класовим та ідеологічним принципом. Згідно зі звітом, опублікованим начальником відділу ВНК по боротьбі з контрреволюцією Мартіном Ласесом, у період 1918-го, початок 1919 року, було розстріляно 8389 осіб. Особливістю періоду 18-го, початку 20-х років була відсутність нормативно-юридичної бази. Нова влада зовсім не намагалася дотримуватися букви закону. Діяла згідно зі своєю класовою правосвідомістю та совістю, користуючись правом безпосередньої розправи. Тільки в Києві було 16 різних надзвичайок. Кожній було надано право самостійно виносити смертні вироки. Голова Всеукраїнської надзвичайної комісії «Латиш за походженням» Мартін Лацис 23 серпня 1918 року в газеті «Ізвестія» оприлюднив своє кредо, критикуючи недостатню рішучість із боку червоних. Установившиеся обычаи войны, выраженные в разных конвенциях, по которым пленные не расстреливаются и прочее, все это смешно. Вырезать всех раненых в боях против тебя – вот закон гражданской войны. Необходимо не только уничтожить живую силу противника, нужно показать, что каждый, поднявший меч против существующего строя, от меча и погибнет. Існувала ситуация абсолютной безконтрольности в деятельности органів ЧК. Особливо звірствували так звані повітові російської мови уїзної комісії та губернські надзвичайні комісії. Хоча вони формально підпорядковувалися місцевим радам, але ця підпорядкованість
була номінальною. Під меч терору по всій країні потрапили не тільки сери, кадети, соціалісти, революціонери, яких чекісти звинувачували в зайвому гуманізмі, загальнолюдській моралі, а й усі, хто був неробітничо-селянського походження. «Ми не ведемо війну проти окремих осіб», – писав Лацис у «Червоному терорі» 1 листопада 1918 року. «Ми знищуємо буржуазію як клас». Він повчав чекістів: не шукайте доказів вини обвинувачення. Ви задавайте питання, якого вони виховання, якого соціального походження, якої освіти. Це і повинно бути основним для винесення вироку. Сам же Лацис наводив статистику розстрілів. 18-й рік – 6185 чоловік по 20 центральних губерніях країни. 1919 рік – 3456. За два роки більше 9,5. І це тільки офіційні дані більшовиків. Лацис не опублікував своєї статистики за 1920 рік. Смертну кару ненадовго відмінили. Для сучасних дослідників періоду громадянської війни, червоного терору, важливі архівні документи, преса того часу, протоколи. Надзвичайно важливе значення для характеристики встановлення більшовизму в період 18-19 років минулого століття і єдине для описання терору на Півдні мають матеріали спеціальної комісії з розслідувань діянь більшовиків. Вона була створена в грудні 18-го року при уряді генерала Денікіна. До неї увійшли адвокати, судді, слідчі, літератори, викладачі університетів. Звичайно, білі армії не були безгрішними. Але все ж таки білі не мали державної машини масового терору, яку вперше в світовій історії створили більшовики. У березні 20-го року під час евакуації більшість матеріалів була вивезена і таким чином збережена. Органи державної безпеки, починаючи від надзвичайних комісій ЧК і на протязі всієї історії їх існування, мали своєрідний почерк приведення смертного вироку в дію. Засуджені до вищої міри покарання розстрілювалися пострілом в потилічну частину голови. Саме за таким своєрідним почерком свого часу виявили місця масових розстрілів польських офіцерів, представників польської інтелігенції в Катині. Харків. Під час перебування більшовиків панував такий терор, що чимало людей втрачало глузд від усіх пережитих кошмарів. Особливим бузовірством вирізнявся комісар Саєнко, на щастя, спійманий добровольцями. Розстрілювали безпощадно, не виключаючи жінок і дітей. Миколаїв. До коменданта для реєстрації безперестанку з'являються офіцери, котрі ховалися в навколишніх селах і селищах від більшовиків. Вони розповідають жахіття. До розстрілів залучалися і інші представники органів держбезпеки, начальники відділів, оперуповноважені, помічники оперуповноважених, фельд'єгері органів держбезпеки і представники робітничо-селянської міліції. Це було своєрідне пов'язування однією чекістською справою. Партійне керівництво стимулювало маховик політичних репресій, вакханалії, розстрілів. Згадаємо слова Леніна, направлені партійному керівництву Пензе. Необхідно розстріляти не менее 100 кулаків в назіданні другим. Виконання самих вироків, воно супроводжувалося присутністю на цих вироках партійного керівництва або навіть і рядових членів партійної організації. Тут можна згадати слова Леніна про те, що добрий комуніст – це є добрий чекіст. У лютому 18-го року більшовицька армія під командуванням Муравйова захопила Київ. Упродовж місяця тут було страчено близько 5000 осіб. Солдати розстрілювали навіть тих, хто розмовляв на вулиці українською мовою. У березні 1918 року наказом тодішнього наркома внутрішніх справ радянської країни Григорія Петровського був запроваджений інститут заручників.
Відтоді більшовики, захопивши будь-яке українське місто, брали заручників, як вони висловлювалися, з місцевої буржуазії. Тобто абсолютно невинних людей, які розстрілювались замість реальних ворогів більшовиків. І знову жорстокі, жахливі факти. Одеса. В подвалах одеської чрезвичайки знайдені орудія пыток. Много трупів замучених. Среди орудій пыток обращають внимание особые приспособления в виде цепей для растягивания конечностей. Англійське командування привело в застінки чрезвичайки команди своїх кораблей. Орудія пыток произвели на англійських матросів тяжелые впечатления. Виконання смертних вироків над контрреволюційними елементами у 18-20 роках, над ворогами народу в 37-38 роках стало почесною і важливою політичною місією. Надійних виконавців розстрілів знаходилося чимало. Серед легендарних катів навіть для самої чекійської середи були багаторічні виконавці смертних вироків – Маго, Дукис, Попов, Блохін, Землячка. Можна тільки припускати, які психічні процеси відбувалися в психіці самих виконавців цих смертних вироків. Багато з них спивалися, дехто набував певних психічних розладів, перетворювався на автоматів нелюдів. При розстрілі повинні були бути присутніми прокурор та лікар. Але в подальшому ця процедура вона не дотримувалася. Цинізм страти. Відомий історик-емігрант Мельгунов в 1925 році в книзі «Червоний терор» писав: «Масові вбивства здійснювалися іноді анонімно. Показовими є офіційні протоколи допитів Київської губернської надзвичайної комісії та Всеукраїнської на чолі з Лацисом. 19 травня 19-го року ГУПНК розглянуло 40 справ, винесла 25 смертних вироків і жодного обґрунтування вищої міри покарання. Ще один приклад. Слідчий одеської НК Сігал у протоколах Денікінської комісії зазначив: секретар наказував побудувати справу так, щоб 15 чоловік поставити до стінки. Відомі факти, які вражають своїм цинізмом, жорстокістю, коли розстрілювали людей помилково, їх чекісти так і називали – ошибочники. Навесні, влітку 1919 року діяння Всеукраїнської надзвичайної комісії викликали хвилю протестів в Україні. Відомі факти розгону в різних містах і губерніях надзвичайок як місцевим населенням, так і червоноармійцями. 4 червня 1919 року Ленін пише Лацису. Каменев говорит, что в Украине ЧК принесли тьму зла, будучи созданными слишком рано и впустив в себя массу примазавшихся. Надо построже проверить состав, надо подтянуть чекистов и выгнать примазавшихся. Безконтрольность. Входження до складу органів ЧК різних, іноді люмпенізованих елементів призводила до вакханалії жорстокості при проведенні масових розстрілів. Справа дійшла до того, що московський емісар Лацис, який був направлений на територію України для наведення порядку в органах ВЧК, змушений був піти на такий крок, як ліквідація повітових надзвичайних комісій та заміну їх так званими політбюро. У червні 1918 року Вища адміністративна інспекція після перевірки діяльності Київської ГУПНК встановила: більшість з кадрів не відповідають призначенню. Висновки слідчих по карних справах голослівні, безграмотні, вироки складаються з кількох трафаретних слів: розстріляти, майно конфіскувати. Причому конфіскат не підлягав звітності.
Жертвами малограмотних, але наділених владою чекістів ставали не лише професори, лікарі, інженери, лідери партій, селяни, ремісники, робітники. У 1922 році ВНК була реорганізована у державне політичне управління з передачею всіх повноважень. А вже через десяток років самі чекісти стали жертвами машини політичних репресій. У 1937-му за належність до контрреволюційної націоналістичної організації засудили до розстрілу і пропагандиста ВНК Мартина Лацеса. У 30-ті роки копії документів щодо розстріляних із Миколаєва надсилалися до Одеси. Саме архівні документи стали першоджерелом для вивчення того періоду – встановлення жертв репресій наших земляків. Місце їх останнього притулку не вказувалося в офіційних документах. Ймовірне, це старий Миколаївський некрополь. У 1989 році у Миколаєві організувалося товариство «Меморіал». Ми організували групу людей, колишніх робітників Чорноморського заводу. Колишній це завод імені Андрія Марті. Керівником групи був Сергій Константинович Бондаревський. Він пройшов табори, був видатним інженером-кораблебудівником. З ним працювали ще три жіночки. Вони віднаходили людей, родичів, тих, хто були репресовані з Чорноморського заводу, знаходили їх фотографії, запитували КГБ тодішнє і давали довідки про цих людей. Тому ми змогли найбільше зберегти пам'ять саме про цих людей. По матеріалах, які ми отримали Миколи Данілова з Одеського меморіалу, уже в 94-му році була написана стаття про поховання і про розстріли саме у Миколаєві. 2 липня 1937 року Політбюро ЦК ВКПБ прийняло рішення, в якому пропонувалося у 5-денний термін подати до ЦК склад трійок по областях. Пропозиції щодо кількості людей, які підлягали розстрілу. Починалася Куркульська операція, потім німецька, польська. Затверджувалися ліміти по першій розстріл і другій табори категоріях. До складу трійок, які вирішували долю людей, входили начальник УНКВС, секретар обкому, обласний прокурор. У Миколаєві великий терор розпочався в ніч з 14 на 15 серпня 1937 року. Акт від 15 августа 1937 року. Ми, в рік коменданта УНКВД по Миколаївській області Крюковський, начальник горотдела НКВД, капитан госбезопасности Приходько, в присутствии помощника начальника горотдела НКВД старшего лейтенанта госбезопасности Мейтуса, ответственного дежурного по горотделу Глины и помощника оперуполномоченного 3-го отделения УГБ сержанта госбезопасности Святского, в ночь с 14 на 15 августа 1937 года привели в исполнение приговор на следующих лиц. Островский Антон Иванович, Попова Лидия Александровна, Долженко Федор Михайлович. Всего 16 человек. Наступної ночі буде страчено ще 32 особи, поховані таємно. В ніч з 16 на 17 серпня страчено 16 чоловік. За три ночі 64 особи. Обвинувачення по справі номер 25178. Обвинуваченный Анжели Георгий. В Николаевском городделе НКВД имелись материалы о том, что житель города Николаева, итальянец Анжели Георгий Лазаревич и его отец Анжели Лазар систематически поддерживали деловую связь с одним из иностранных консульств в городе Одессе, были связаны с агентом итальянской разведки Инфортунио, арестованным в 1935 году органами НКВД и приговоренного к расстрелу. При обыске на квартире у Анжели была обнаружена переписка с консульством и секретная топографическая военная карта с обозначением нумерации частей и тактических занятий по обороне Николаева. В предъявленном обвинении Анжели сознался частично. Выписка с протоколу заседания трійки при УНКВС Одесской области номер 27
від 1 вересня 1937 року. Постановили Анжелі Георгія Лазаревича розстріляти. Розстріли проводилися, як показують акти, проводилися в основному у 24.00, такі записи. При цьому обов'язково був присутній комендант, тоді був Крюковський, комендант КГБ, і також був присутній помічник чи якийсь прокурор миколаївський. Ну і були ще один-два робітники, службовці служби КГБ. Розстріли в Миколаєві відбувалися і до початку 38-го року. Вони були вже не настільки масовими. Чи вдасться колись встановити остаточну цифру жертв, знайти місця поховань? Комісія Шверника вже в хрущовський час називає цифру розстріляних у всі часи 682 тисячі. Безумовно, що ті сотні тисячі розстріляних в невеликих населених пунктах дають підстави говорити, що ця цифра сильно занижена. І відомі дослідники цієї розстрільної політики таємної поліції комуністичного режиму вказують в цифру від 750 до майже мільйона розстріляних громадян. Що ж до діячів більшовицького терору, то їх іменами тривалий час називалися вулиці, площі, стадіони, навчальні заклади вже незалежної України. Ну а в кого ще виникають сумніви щодо доцільності декомунізації, порадимо звернутися до архівних документів, які за радянських часів були таємними, засекреченими.